Мені лише рік. Люблю, коли мене гойдає мама. І навкруги мені цікаве все на світі. Оточуючим я усім цікавлюсь, такий я, як і усі маленькі діти. Мені вже 3. Мені купили ровер. У нього руль, колеса та клаксон. Тепер вже іноді не хочу я лягати. Та мама каже, в нас обідній сон. Мені вже 7. І я пішов до школи. Вчу читати букви, рахувати цифри. Наш вчителька навчає розрізняти, де кілограми, дециметри, навіть літри. Ось час і 10. Зібрали з хлопцями футбол. Я був щасливий, адже вперше вийшло забитий з фінта крутезний гол. Мені 15. Вчуся бути мужнім. Допомагати мамі. Їй же тяжко, а інколи бува важко заснути. Майбутнє стало турбувати часто. Мені 17. Я закінчив школу. Зламався голос. Я тепер звучу як батько. Змінилось коло всіх моїх знайомих. Тепер на парах я навчаюсь. Мені тяжко. Я закохався в 20. Вона мила. У неї коси довгі, гарні очі. Тепер живу і знову мрію. І так минають дні, минають ночі. Мені за 30. Захотів футбол пограти. Сини мене так загоняли знатно. Але ж я мужній, сильний, не здаюся. Я приклад для синів, я кращий татко. Мені за 45. На скронях сталь блищить. Жаліюсь іноді на ламкість у суставах. Та це дурня. Учора син сказав, що через час я вперше дідом стану. Розчулився, сльоза щоки упала. Син підколов, розклеївся старий. Та швидко 8 місяців минуло. Привіз онуку в дім мій старший син. У 50 навчився плести коси. В онуки очі схожі на мої. Я обернувся, пролетіли мої роки. Швиденько, як співають солов'ї. Я вже старий, за 70. Внучат багато. Зібрали за сімейним ми столом. Про щось жаліти, мабуть, вже й не варто. Мій дім наповнений любов'ю та теплом. Життя людське, немов футбольний м'ячик. Летить так швидко, спробуй нас догнати. Та все, що є, та все, що в нас буде, повинні ми всім серцем цінувати.